стара схема, нові злочини. Телефонні шахраї знову грабують людей. Холодні батареї і захмарна комуналка. Будні переселенців. На півдорозі. Чому проміжні вибори можуть стати вирішальними для Америки? Підбуваємо перші підсумки дня. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Убивство Катерини Гандзюк розслідуватиме тимчасова слідча комісія. За її створення на вимогу активістів сьогодні проголосувала Верховна Рада. А ще депутати викликали керівників силових відомств, щоб ті відзвітували про хід слідства щодо нападів на активістів. Що нового вдалося дізнатись, Ксенія Бравіненко розповість. Понад дві години засідання нардепи витратили на дискусії про створення тимчасової слідчої комісії у справі Гандзюк. І лише після перемовин у кабінеті спікера взялися до обговорення відповідної постанови. Та перед цим заслухали звіт правоохоронців про результати слідства. Затримано організатора цього злочину, його двох посібників та безпосереднього виконавця. Всі, на жаль, учасники АТО. А от замовника й досі не визначили. Прокуратура підозрює аж 12 людей. Одна з версій – слідство витекло в засоби масової інформації. Ще раз підкреслюю, 12 осіб, які нами розробляються на причетність до замовлення, в зв'язку з вчорашнім витоком, звичайно, отримали необхідну їм інформацію. Імовірно, ці слова стосуються можливої причетності до злочину Ігоря Павловського, помічника нардепа від БВП Миколи Паламарчука. Адже саме така інформація з'явилась напередодні. Шановні народні депутати, оприлюднення даних досудового розслідування не сприяє якості і швидкості внесення повної ясності у цю справу. Будь-яка інформація, яка надається будь-ким, незалежно, вони учасники процесу, не учасники процесу, може бути використана тими, хто це зробив, для захисту. Наостанок у генпрокурора не витримали нерви, заявив про відставку. Я сьогодні подаю заяву про відставку президента України, і ви в парламенті маєте розглянути це питання. Прошу це зробити цього тижня. Я свою роботу робив і буду робити. А от нардепи не захотіли відпускати генерального прокурора. Під час рейтингового голосування за його звільнення проголосували лише 38 нардепів. Дякую. За створення тимчасової слідчої комісії взялися наприкінці ранкового засідання. І в її ефективність не вірили навіть автори постанови. Радикали ж одразу назвали комісію незаконною. Наша фракція не буде голосувати за цю постанову про створення ТСК з однієї причини. Вона незаконна, прийнята, підготовлена і внесена до залу всупереч закону України про регламент Верховної Ради. Постанову таки підтримали 259 нардепів. Очільником комісії обрали позафракційного Борислава Березу. Якщо генпрокурор або представники МВС або СБУ не будуть давати інформацію і співпрацювати з тимчасовою слідчою комісією, це слідча комісія не про що. Якщо представники більшості не прийдуть на засідання два рази, і ми не зможемо зібратися, я не хочу бути цапом відбувалою. Я вийду сюди і скажу з себе повноваження. Головним завданням ТСК буде контроль за слідством, яке ведуть правоохоронці, а також перевірка даних про напади на інших громадських активістів. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». До подій на фронті. 14 разів бойовики обстрілювали позиції українського війська на Донбасі. Найактивнішим ворог був на Маріупольському напрямку. Там окупанти били з потужних мінометів біля Павлополя. Неспокійно було також поблизу Красногорівки та Пісків. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська атакували наші опорники в районі Новолуганського і хутора Вільний. За даними розвідки, двох бойовиків поранено. Втрат серед наших захисників немає. 16 квадратних метрів на сім'ю з холодними батареями, грибком на стінах і захмарними сумами за комуналку. Це про один із гуртожитків на Дніпропетровщині, де мешкають переселенці з Донбасу. За своє убоге житло мусять платити по 1,5-2 тисячі гривень на місяць. Таких грошей в людей немає, тож набігли вже чималі борги. Як жити далі? Думали разом з нашими кореспондентами. Будинок Тетяни Рауцької в Ясинуваті підірвали бойовики. Торік вона переїхала до Синельникового. Живе в гуртожитку, має кімнату 16 квадратних метрів. Узимку, каже, зігрітися неможливо. Сплю в квартирі і сплю от в цій курточці, тому що в кімнаті дуже холодно. Із-за того, що холодно, образувався грибок.
А от рахунки за холоднечі приходять захмарні. В опалювальний сезон це і 1500 гривень, і навіть 2. Віддати весь свій заробіток за комуналку жінка не в змозі. Платить скільки є. У підсумку борг уже сягнув 4000. Составили такий акт, що Рюцька Тетяна Ніколаївна відмовляється покривати борги і не підписує акт у виселенні. Так от. Гуртожиток на балансі Синельниківського професійного ліцею. Тут 300 кімнат, проте заселені лише 8. Борги за комуналку є у всіх, і вони тільки зростатимуть. Адже плата за опалення цієї зими збільшиться удвічі, попередили людей. Январь місяць, да, 1524 гривні. Тобто, виходить, в цьому році це, скоріше всього, буде около 3000. Керівництво ліцею пояснює, за опалення, воду, водовідведення та квартплату переселенці сплачують залежно від площі кімнати. А от формулу, за якою люди розраховуються за світло, вигадали самі. 120 днів вони прожили всього 8 чоловік. Місяць. В місяць 120. В місяці ж 31 день. Чоловіка дні. Один 30. Чоловіка дні. Ми спробували отримати коментар чиновників, але голова Синельниківської міськради відмовився з нами зустрічатися. Не отримали жодної відповіді і люди, які півроку закидають скаргами і навчальний заклад, і міську владу, і обласну. Тож тепер за справу взялися правозахисники. Люди не можуть отримати субсидію на оплату, у них в кімнатах повинні стояти індивідуальні счетчики. По умовам проживання вони не можуть це зробити. На наш запрос в плані того, а що було предусмотрено для того, щоб якось облегчити умови проживання людей, нам взагалі відповіли, що городський совет не може вмішуватися, це власність Міністерства образування. Юристи передали до міськради Синельникова чергову заяву з проханням забрати гуртожиток для переселенців у Міністерство освіти в комунальну власність. Олена Медалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область. В Україні знову розгулялися телефонні шахраї. Чергову групу аферистів затримали на Тернопільщині. Керували ними спільника з терористичної ЛНР. Злочинці діяли за добре відомою схемою, та, виявляється, довірливих українців серед нас вистачає. До своєї чергової жертви шахри зателефонували близько опівночі. Назвалися товаришами онука і сповістили пенсіонерові. Мовляв, хлопець скоїв ДТП і зараз в реанімації. Бажано все якомога швидше владнати. Аферисти забрали старого все, що той мав. Стукають мені в двері. Ви хто? Я Сергій, той Іванович чи Григорович, чи як він там мене назвав. Я от по порученню маю забрати у вас ті гроші. Скільки вони у вас ви маєте? Я кажу, у мене налічними всього на всього. О, 12 тисяч. То де вони? Та кажу, та вон в серванті. Кур'єр, що видавав себе за поліцейського, дістав гроші, перерахував і навіть залишив пенсіонерові розписку. Дідусь зрозумів, що став жертвою шахраїв лише після того, як зловмисник пішов. То де якась не розписка, а якась каракулю він там написав, щоб я зрозумів, що він то шахрає. Я зразу зібрався і прийшов, зробив заяву в поліцію. Того дня шахраї встигли шукати ще двох людей, загалом на кілька десятків тисяч гривень. Та поліцейські впіймали злодіїв на гарячому. Це троє осіб, двоє раніше засуджених чоловіків та жінка, вихідці з Полтавської та Запорізької областей. І один, і другий раніше мав проблеми з законом, являються раніше судимими. Окрім цього, один з вказаних громадян, який є уродженцем міста Запоріжжя, в липні цього року вже притягувався за аналогічні злочини. Правоохоронці з'ясували, затримані члени злочинного угрупування, виконували роль посередників, збирали гроші у жертв. А ось координатори схем перебувають на непідконтрольній території України. Минулого тижня копи вже знешкодили таку ж групу шахраїв. Поєднує їх безпосередньо те, що всі дзвінки поступають з тимчасово окупованої території, з міста Луганськ. Поєднуються вони також способом скоєння злочину, оскільки працівники, люди, котрі телефонують, представляються псевдопрацівниками поліції. Затримані свою провину визнали, їх взяли під варту. Оперативники встановлюють спільників і просять громадян не довіряти телефонним аферистам. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. У місті Ватутіна на Черкащині іще від весни хтось труїть безпритульних собак. Тварини сотнями в муках помирають на очах у перехожих. Місцеві зоозахисники вже навіть самотужки знайшли шкуродерів. Чи вдасться їх покарати, з'ясовували мої колеги. 30 октября. Собака була нагодована паштітною ковбасою з таблетками білими. Ці кадри зняли ватутінські волонтери. Того дня невідомий чоловік на очах у десятків перехожих нагодував тварину у центрі міста пігулками від туберкульозу.
хороший мальчик. А це той самий пес з відео за тиждень після отруєння. Місцеві зоозахисники були поряд і все бачили. Євгенія розповідає, отруту скуштували щонайменше 5 собак у цьому районі. На щастя, всіх виходили. Ще одна в нас була, є волонтер, але її сьогодні вона не прийшла. Вона почала кричати, що собаки б'ються в конвульсіях. Я побігла швидко в аптеку, купила вітамін B6 і ми успіли уколоти. У Ватутіному з весни це вже другий випадок. Лідія Миколаївна розповідає, у травні в їхньому дворі отруїли 6 собак. І не лише безпритульних, а й домашніх. Пенсіонерка бачила, як невідомий чоловік чимось підгодовував тварин. Дивлюся, кормить мужчина молодий, прямо пхає їм в рот. Ну, що то з м'яса таке, я бачила, що воно на м'ясо похоже. А я ще й кажу до чоловіка, кажу, диви, яка добра людина. Длінний волос, косичка в нього така тут, зав'язаний хвостик. Тоді за твердженням місцевих зоозахисників у місті майже одночасно отруїли понад 100 собак. За фактом жорстокого поводження з тваринами поліція навіть відкрила кримінальне провадження. Але зловмисника так і не знайшли. Ось відео з тим самим чоловіком, якого волонтери заскочили на місці злочину 30 жовтня. Якщо ти не винуват, розгорни руку. Саша, остановись, це так просто сьогодні не закінчиться. Там півдома опізнало, ось у таблетка. На цих кадрах продавець із магазину побутової техніки Олександр Матвійчук. Чоловік не приховує, до безпритульних собак ставиться негативно, але запевняє, нікого не труїв. Я роблю так, щоб їх не було, я розганяю їх. А яким чином? Просто розганяю, під одну палкою там чи ще якось. Хтось, що бачили, що я, наприклад, там кинув якусь там недоїдену ковбасу там чи ще щось, ще що в мене вдома лежало. Це не означає, що я її отруїв. Винен чи ні, наразі з'ясовують правоохоронці. Поліцейські проводять експертизи та вивчають відеоматеріали. Поки що підозри Олександрові Матвійчуку слідчі не висувають. Для того, щоб оголосити підозру, слідчо повинна бути повна зібрана матеріали, певні, які підтверджують причетність даної особи до вчинення даного кримінального правопорушення. Нині слідчі чекають результатів експертиз, а вони можуть тривати місяцями. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаська область. У Сполучених Штатах сьогодні тривають так звані проміжні парламентські вибори. І хоча їм зазвичай приділяють менше уваги, ніж президентським, саме це голосування може не просто змінити баланс сил у Вашингтоні, а й визначити подальшу політику країни. Цьогорічні вибори американці сприймають винятково як спосіб сказати так чи ні Дональду Трампу. Останнє слово буде за великими штатами, де люди постійно змінюють свою думку і результат неможливо передбачити. За голосуванням саме в такому штаті, у Флориді, стежить мій колега Дмитро Анопченко. Майамі-Біч прокидається рано. О 7-й, щойно відчинили двері, перші виборці прийшли на дільницю. Бюлетень довгий, 5 аркушів тексту з обох боків, тож, аби заповнити його, треба час. Те, як відбуваються американські вибори, дуже сильно відрізняється від того, до чого ми в Україні звикли. Ну, по-перше, немає правил обов'язкових для всієї держави, їх самі штати встановлюють. По-друге, і журналісти, і міжнародні спостерігачі мають обов'язково бути на відстані 75 кроків від виборчої дільниці, так як ми зараз. Ці кроки треба відрахувати. Ну і по-третє, черги – це скоріше виключення, адже виборчі комісії заздалегідь розсилають бюлетені, не повірите, поштою, факсом і електронною поштою. Їх можна заповнити, повернути в комісії, і твій голос врахують. До того, що сьогодні відбувається у Флориді та інших штатах, які традиційно не мають фаворита і визначатимуться в останній день, увага всієї країни прикута. Адже, по-перше, саме вони фактично визначають переможців, а по-друге, соціологи давно помітили феномен. Підсумки голосування саме тут, у сонячному штаті, завжди майже повністю збігаються із тим, як країна в цілому проголосує. З розмов розуміємо, думки виборців тут розділилися. Я ніколи не голосувала за Трампа і за жодного республіканця ніколи не проголосую. Адже країна котиться в безодню. Ми всьому світу і надсилаємо негативні меседжі. Це більше не Америка, яку ми знали. Тільки команда, яка при владі, може дати нам стабільність. Моє серце з ними. Хай лишаються, не треба нам ніяких змін. Кандидати в Конгрес та в губернатори від демократів і республіканців поки що йдуть пліч-о-пліч. У підсумку розрив буде щонайбільше 1%. Та навіть якщо ці невеликі відсотки відійдуть демократам, то отримавши більшість у нижній палаті Конгресу, вони серйозно шкодитимуть команді Трампа. Проте оточення глави держави все ж сподівається на диво, розповіла нам близька до Трампа людина Рік Скотт. Демократи тільки і вміють, що говорити. Промови красиві, а реальних дій не буде. Ось чому ми обов'язково переможемо, утримавши Конгрес. Я в цьому впевнений. Кампанія була скандальною, тож і однопартійцям Трампа, і його противникам за цей період вдалося розкачати своїх виборців.
У таких штатах, як Флорида, люди традиційно дуже активно голосують під час президентських виборів, страсті просто вирують, але на наступних виборах парламентських вони зазвичай лишаються вдома. І лише зараз співробітники виборчих комісій кажуть нам, що явка має бути рекордною – до 60%. Перші результати оголосять вже о 7-й вечора, а далі до самого ранку рахуватимуть голоси, які і вирішать, зміниться курс країни чи ні. З Флориди Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Голосування у США триває на тлі скандалу з передвиборчим роликом Дональда Трампа. Одразу три найбільші телеканали і соцмережа Facebook відмовилися показувати рекламу, назвавши її расистською. На відео республіканці зробили ставку на проблему з нелегальною міграцією. Герой ролика – мексиканець, засуджений за вбивство двох поліцейських, який нібито прибув до США, коли при владі були демократи. Після масових скарг глядачів ролик заблокували на CNN, NBC та Fox News. Сам Трамп не вважає відео образливим. Полекзит після Брекзиту. Польща може вийти з Євросоюзу. Про таку загрозу попередив голова Європейської ради Дональд Туск. Усе через непорозуміння з Брюсселем щодо судової реформи, яку проводить керівна партія «Право і справедливість». Ухвалений закон про Верховний суд передбачає контроль парламенту та Мін'юсту над призначенням суддів. Єврокомісія постановила, що документ несумісний з законодавством ЄС, бо підриває принципи незалежності судових органів. Варшава зауваження ігнорує. На думку Туска, позиція нинішньої влади може взагалі призвести до виходу Польщі з ЄС. Без терміну давності у німецькому Мюнстері розпочався процес над колишнім наглядачем нацистського концтабору Штутгоф. У чому його звинувачують і коли буде вирок, Тетяна Логунова продовжить. До зали засідання обвинувачуваного завозять на інвалідному візку чоловікові 94. Але лікарі дійшли висновку, що стан його здоров'я дозволяє постати перед судом і розповісти, що він робив у концтаборі Штутгоф під час Другої світової. Штутгоф – нацистський концтабір на території окупованої німцями Польщі. За роки його існування там знищили понад 65 тисяч людей. В'язнів труїли газом, проводили над ними жорстокі медичні експерименти, а людський жир використовували у виробництві мила. Обвинувачуваний Йохан Р. служив тут наглядачем, а отже, вважають прокурори, був причетний до масових убивств. Хоча сам він стверджує, навіть не здогадувався, що в таборі знищували людей. Його звинувачують у причетності до сотень убивств. За роки, коли він працював наглядачем, в'язнів ліквідовували в газових камерах. Пострілами в потилицю вони помирали від голоду і замерзали на смерть. Почути, що скаже обвинувачуваний, хочуть і співпозивачі. Це родичі колишніх бранців Штутгофа, які приїхали на суд з Ізраїлю, Канади та США. Я дуже вдячний тим, хто ініціював цей процес. Моя родина ніколи не думала, що таке може відбутися. Для мене, як для представника третього покоління, велика честь бути свідком цієї події і сказати: «Так, це сталося». Мета моїх підзахисних – не посадити цього літнього чоловіка за грати. Для них важливо інше – справедливість. Очікується, що процес триватиме до лютого наступного року. З огляду на вік обвинувачуваного, лікарі порекомендували короткі засідання – не довше, ніж 2 години на день. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 75-ту річницю визволення Києва від нацистів сьогодні відзначають в Україні. Гітлерівська окупація тривала 778 днів. Битва за Київ стала однією з найкривавіших. Тоді загинули понад 30 тисяч радянських військових. До пам'ятної дати у Київському музеї історії України у Другій світовій війні презентували перший електронний реєстр воїнів, які загинули під час оборони, визволення Києва і поховання у столиці. А історики представили експозицію, присвячену бійцям. Наша виставка якраз називається «Не забути плацдарм». Вона присвячена саме боям в районі Букринського плацдарму. Він став місцем кладовища десятків тисяч військових. Яким він був цей плацдарм? Героїчний, трагічний? Чи це велика була помилка командування? Ми на виставці спробували підібрати матеріали, такі невідомі артефакти, дійсно, які, більшість яких презентується вперше, саме з фондової колекції нашого музею. У столичному театрі на Липках показали доброчинну виставу «Цой. Осінь. Театр». Спектакль влаштували, щоб підтримати молодого актора Тараса Мельничука, який вже понад 3 роки бореться з лейкемією.
до вистави менше години, а на головній сцені столичного театру юного глядача все ще триває генеральна репетиція. Це формат, який вийшов за рамки спектакля. Це спектакль-концерт. Тут пісні, тут живе спілкування, тут люди, які прийшли нас підтримати. Створити спектакль, присвячений Віктору Цою, організатори задумали ще влітку. Кажуть, тоді надихнулися фільмом про співака. Коли був фільм по всьому Києву на асфальті, було приглашення «Видит Цой, лето, кіно». І ми це використовували. Ми просто використовували цю ідею і переформатували її вже осінь. І ми в театрі. А згодом у вистави з'явилася ще й благородна мета – допомогти зібрати кошти на лікування молодого актора Тараса Мельничука, який уже 3 роки бореться з мілоїдною саркомою. Ми з тобою. Ми його дуже любимо. Нам хочеться, щоб він з нами був. І так не ми к нему знизошли, а він з нами. Він от у нас серце, рядом теж з нами. До театралів долучилися і українські рок-зірки, які разом з акторами виконували пісні Віктора Цоя та гурту «Кіно». Взяв участь у виставі і гість із-за кордону – відомий ведучий Сєва Новгородцев. Олег Карамазов із братів Карамазових організував мені короткий тур по Україні. Полтава, Харків, вірніше Харків, Полтава і Київ. 7, 8, 10 числа. І між ділом сказав, що от сьогодні вечором буде благотворительний спектакль, тому що один з акторів трупи, Тарас, тяжело заболів. Согласитесь ли ви сказати пару слов? Ну, звісно, я завжди за, тому що, з моєї точки зрення, качество країни определяется отношением людей друг к другу. Даже в достаточно сложные времена, которые переживает в данном случае Тарас, мы люди, которые далеки от него, но вот все откликнулись, и мы все вместе сегодня в этом спектакле. А главное, окажем реальную помощь. Частиною спектаклю став показ картини «Кінець канікул», в якій зафільмований перший візит Віктора Цоя до Києва. Спектакль мені дуже понравился. Он был очень атмосферный. Я на самом деле всегда мечтал почувствовать себя на концерте у Цоя, ощутить это на себе. Вистава зірвала аншлаг, а всі кошти з продажу квитків підуть на допомогу хворому актору. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал Інтер. Якщо ви теж хочете долучитися до благодійної акції, ось реквізити, куди можна переказати кошти. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є в розділі «Ми допомагаємо». В Ізраїлі висихає Галілейське море. Вже за 2 роки рівень води там може сягнути критичної позначки. Рятувати ситуацію взялися на найвищому рівні. Як саме? Дивіться далі. Лише розкидані де-не-де мушлі нагадують, що колись на цьому клаптику берега була вода. Так висихає всесвітньо відоме Галілейське море. Саме тут, вірять християни, Ісус ходив по хвилях. За останні 14 років вода опустилася на 6 метрів. У південній частині озера уже навіть утворився острів. Житель прибережного містечка Мейр каже, раніше море було значно більшим. Ось дивіться, зараз вода закінчується тут. А коли я сюди переїхав, вода була за 300 метрів від того місця, де ми з вами стоїмо. Екологи кажуть, історичне озеро потрохи зникає через часті та тривалі посухи. До того ж, Галілейське море – одне із найважливіших джерел прісної води Україні, а її використовують дуже багато. Нам потрібна ця вода не тільки нам, а й йорданцям. Вони у дуже суворих умовах. У Ізраїлі непокоїться. Через висихання озера не лише зменшуються запаси прісної води. Адже це ще й важливе місце паломництва для вірян з усього світу. Якщо воно зникне, туристів у регіоні поменшає. Якщо Галілейському морю буде завдано непоправної шкоди, то постраждає ціла екосистема. Це також може вплинути на кількість туристів-християн. Добре, що Ізраїль намагається нарешті вирішити цю проблему. Ізраїльська влада і справді поставилася до проблеми серйозно. Рішення уже є. План по рятунку водойми ухвалили в червні. Вода до озера надходитиме трубопроводом із Середземного моря. Та перед тим її будуть опріснювати. Ми намагаємося зменшити спустошливий вплив глобального потепління на Галілейське море і зберегти важливий водний ресурс для Ізраїлю. Це місце, де Ісус ходив по воді. Зараз там можна ходити просто по дну. Поповнювати запаси Галілейського моря почнуть уже у 2019-му. Щороку туди планують заливати 120 мільйонів літрів води. У Ізраїлі сподіваються повністю відновити історичну водойму до 2026-го. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. На цьому все. Дякую вам за увагу. Гарного вечора і до зустрічі завтра.